ми дивимося відкриття Олімпійських ігор в Парижі, але в маленькому Парижі. Дуже символічно для нас. Маленький Париж називають місто Чернівці, наше рідне, і маленький Париж – комплекс, в якому ми дивимося відкриття Олімпійських ігор. Бажаємо, звісно, що нашим українським олімпійцям успіхів на іграх в Парижі, хай Бог їм допомагає. Поруч з ним Коко Гоф, їх добре видно, тому що вони у світлих піджаках, вся
іншу фірму Сполучених Штатів Америки у темних піджаках, дуже багато хто в дощовиках, але ось він Леброн Джеймс повз нас зараз пропливає разом з усією баскетбольною збірною. Кевіна Дюрента я зараз бачу, Дениса Галібертона, Коко Гофа з прапором, і дуже багато спортсменів плавання тут. Легкоатлети ще поки не доїхали, легкоатлети приїдуть трохи пізніше. Доволі зворушливо, ну а зараз продовжується творча музична танцювальна частина. Ми гордимося тим, що наша країна представлена там. Для кожного з них це вже великий успіх і перемога, те, що вони здобули ліцензію, здобули право представляти Україну на Олімпійських іграх. Будемо вболівати за наших і українським героям слава, воїнам слава і слава спортсменам, які представляють нашу країну.